Привіт, це Ice Bucket Challenge. Я приймаю виклик від Романа Голубничого та Гліба Кишковського. І в свою чергу я передаю естафету Астапу Андрію, Маріні Стецюк, Джуяну Денису та Насті Козартюк. Бажаю вам успіху. У вас рівно 24 години. І що ж, поїхали. In my bag when I need to stay, I'll be chasing every breeze that blows my way. I'll be